У Словенії панують потужні снігопади. Країни-сусіди направили на допомогу словенцям снігоприбиральну техніку та електрогенератори. Республіка не може самостійно впоратися з наслідками снігопадів і крижаного дощу. Через небувалі опади чверть країни живе без електрики. Заблоковані національні траси, не працює залізниця, лінії електропередач по всій країні обірвані. Також негода знищила майже половину альпійських лісових угідь країни. Після снігопадів Словенії загрожує повінь. За прогнозами, аж до вихідних країну заливатимуть дощі. Ми ніколи не стикалися з подібним. Скільки живу, таких потужних снігопадів ще не бачив. Це щось просто неймовірне. Країна повністю паралізована.